У Дніпрі розробили зелену програму. Вона наведе лад із насадженнями міста. Спектр практичних рекомендацій дуже широкий. Серед головних – посадка, догляд, створення композицій, заміна, боротьба із карантинними травами та підбір дерев для брендингу мегаполісу. Протягом року над проєктом працювали вчені-біологи, архітектори та екологи. У міській раді вже є робоча група. Вона піклується про парки Дніпра, адже зміни, в першу чергу, торкнуться саме їх. Згодом урядники обіцяють систематизувати інформацію на сайті, де кожен охочий зможе ознайомитися з напрацюваннями зеленої програми міста. Главная задача этой затеи в том, чтобы превратить систему работы с зелеными насаждениями в полноценно внятную стратегию, чтобы мы понимали, что сегодняшние действия не приведут нас к коллапсу завтра, для того, чтобы мы держались в рамках устойчивого развития и за обозримое количество лет привели все зеленое хозяйство города в порядок. Прекрасно вписалися би в ландшафт нашого міста. Це дуб, це верба. Але як саме буде виглядати місто, я думаю, що зараз в нашій програмі немає готового рецепту. Є декілька от порад щодо підтримки аборигенів. От, а далі вже тут треба працювати саме ландшафтним дизайнером.